сфера теплокомуненерго на сьогоднішній день в Україні знаходиться не на кращому стані. І дійсно, її потрібно рятувати і приймати рішення на рівні уряду. Досить показово тут виглядає, як управляються ТЕЦи, які знаходяться в управлінні Фонду держмайна. У 2018 році уряд своєю постановою 867 в жовтні вирішив, що можна надати саме ТЕЦам, які знаходяться в управлінні Фонду держмайна, ступені розрахунки за газ 60%. Це Херсонська, Миколаївська, Одеська, Криворізька, Сєвєродонецька і Дніпровська ТЕЦ. І за два роки ці ТЕЦ наростили борги на цифру, вдумайтесь тільки, 5,7 мільярдів гривень боргу перед групою «Нафтогаз». Про що це свідчить? Це необґрунтоване рішення Кабінету міністрів, як на мене. А друге – це неефективне управління. Є інший приклад. Це Новояворівська і Новороздільська ТЕЦ. Вони дісталися групі «Нафтогаз» досить в складний період, коли вже опалювальний сезон стартував. І ми домоглися того, що ми розпочали не тільки опалювальний сезон, а змогли зберегти централізовану систему опалення. Це дуже важлива складова, тому що зараз багато говорять про те, що потрібно відмовлятися від централізованої системи. Це досить хибний підхід, тому що цивілізовані країни, розвинуті країни, доказали, що саме ефективне використання централізованої системи опалення, воно ефективніше, воно безпечніше і при ефективному використанні воно дешевше для кінцевого споживача.